Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Волинь втратила на війні ще двох героїв. З російського полону повернули ще 22 українських воїнів. Білоруські прикордонники влаштували провокацію на кордоні Латвії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 7 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. І знову маємо гіркі звістки з фронту. У війні з окупантами загинув житель села Сошичне Лошик Валерій Васильович, 1975 року народження. Як повідомили у громаді, мужній воїн з перших днів війни боронив Україну у самих гарячих точках на Сході. Життя його трагічно обірвалося на Ізюмському напрямку. Також стало відомо, що під час мінометного обстрілу у Запорізькій області 27 липня загинув Максим Карамальський, 1998 року народження. Захисник був жителем села Хобултова та стрільцем-снайпером. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна слава і пам'ять захисникам. У Луцьку дідусь обікрав волонтера. Прикрий інцидент трапився 6 серпня на театральному майдані у Луцьку. Про це поліції повідомив постраждалий волонтер. Під час виставки військового знаряддя невідомий чоловік підійшов до столу, де знаходились експонати. Та поки ніхто не бачив, поцупив барсетку зі значною сумою грошей – близько 70 тисяч гривень. Як тільки власник помітив зникнення сумки, одразу повідомив правоохоронцям. В результаті крадія затримали. Ним виявився 75-річний лучанин. Сумку з усіма грошима вилучили і повернуть власнику. Нині триває розслідування. На Волині 50-річний житель села Заручче та 62-річний житель села Селісок Камінькаширського району застрелили лося на території Національного природного парку «Прип'ять-Стохід». Про це повідомили у прокуратурі області. Після цього їх з рюкзаками, повними м'яса вбитої тварини, зупинили працівники єгерської служби, Любешівського лісомисливського господарства та Державної екологічної інспекції у Волинській області. Внаслідок незаконного полювання заподіяно шкоду на суму 130 тисяч гривень. Нині двом волинянам повідомлено про підозру. На Ковальщині біля села Гірники сталося ДТП. Автівка влетіла у дерево. Як повідомили у прес-службі рятувальників, аварія сталася у ніч на 7 серпня. Зазначають, що у транспортному засобі перебувало двоє людей. Пасажир зміг вибратися самотужки, а водія затиснуло у салоні. Його довелося визволяти рятувальникам. За допомогою шанцевого інструменту вони деблокували водія з деформованого автомобіля і передали медикам. 22-річного чоловіка з розсіченою бровою та травмою ноги госпіталізували до Ратнівської лікарні. Через сильні пориви вітру на Волині зафіксовані аварійні відключення електроенергії. Про це повідомили в обленерго. Зазначають, що над відновленням енергопостачання працювало щонайменше 40 бригад «Волиньобленерго». Задіяно 22 одиниці техніки. Найбільше постраждали Луцький та Ковальський райони. Станом на 11.00 7 серпня без електроенергії залишалося 74 населені пункти повністю, 42 – частково. У «Волиньобленерго» закликають бути обережними під час негоди та не нехтувати правилами безпеки. У разі виявлення обірваного проводу, що лежить на землі, кущі або дереві, не підходьте до нього на відстань ближче як 8 метрів, адже це небезпечно. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти вночі 7 серпня вдарили по Дніпропетровській області. Є влучання. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, у Синельниківському районі на місці прильоту виникла пожежа, яку рятувальники загасили. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Також росіяни під ранок обстріляли Мирівську громаду у Нікопольському районі. Туди прилетіли снаряди важкої артилерії.
Вночі 7 серпня російські війська обстріляли і Херсон. За інформацією Херсонської обласної прокуратури, снаряди поцілили у житлові будинки. Під завалами приватного будинку загинула жінка. Через нічний обстріл обласного центру щонайменше 7 містян травмовано. Також окупанти завдали артилерійського обстрілу по селу Ольгівка Береславського району. Постраждало двоє місцевих жителів, одного із них госпіталізовано. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Російські військові обстріляли і село Кучерівка у Харківській області. Внаслідок влучання у будинок дві людини загинули, і троє були поранені. На кордоні російської Білгородської області та української Сумщини 5 серпня запрацював пункт пропуску Колотилівка-Покровка. Через нього українці можуть евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій. На українському кордоні діє волонтерський гуманітарний центр, де люди можуть отримати безкоштовну психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу. З російського полону повернули ще 22 українських воїнів з ЗСУ. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, з них два офіцери – військовослужбовці рядового та сержантського складу. Воїни брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Найстаршому з наших воїнів виповнилося 54 роки, наймолодшому – 23. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримають необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків. На Миколаївщині затримали жінку, яка передавала російським спецслужбам розвідувальні дані для підготовки удару під час візиту президента Зеленського 27 липня. Насамперед, жінка намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту Зеленського на території області. СБУ завчасно отримала інформацію про діяльність жінки і подбала про додаткові заходи безпеки під час візиту. Далі Служба безпеки України продовжила документувати дії жінки, щоб отримати нові дані про її російських кураторів. Серед інших завдань жінки було виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами ЗСУ в районі Очакова. Жінку затримали на гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбникам. До кінця року Україна вироблятиме 155-міліметрові боєприпаси стандарту НАТО. Як повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін в інтерв'ю The Wall Street Journal, результати виробництва снарядів за липень швидше свідчать не про те, як багато Україна виробляє зараз, як про те, як мало вона випускала раніше. У цифрах виробництво він не назвав, але зазначив, що пройдуть роки, перш ніж Україна зможе виготовляти достатньо боєприпасів для задоволення поточних потреб. За рік до вторгнення Україна взагалі не виготовляла боєприпасів. Камишін каже, що виробництво розосереджене по країні та за кордоном. І до кінця року Україна вироблятиме 155-міліметрові боєприпаси стандарту НАТО. Також вже вироблені радянські калібри 152 мм та 122 мм. Переходимо до загальносвітових новин. Голова постійної делегації Верховної Ради України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв повідомив, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», які б'ють на 500 кілометрів. За його словами, ці ракети здатні накривати усі окуповані території, включно з південним берегом Криму. Він додав, що очікує на офіційне рішення з Німеччини. Державна служба охорони кордону Латвії повідомила, що білоруські прикордонники у неділю 6 серпня допомогли кільком нелегальним мігрантам пробратися через паркан і потрапити до країни. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Під час моніторингу кордону латвійські прикордонники службу Каплава помітили кількох осіб, які незаконно потрапили до Латвії після перетину огороджень. Представники білоруської влади допомогли нелегалам подолати огорожу, зробивши у ній дірку, а потім залатати її, щоб не дати чоловікам, які незаконно потрапили до Латвії, повернутися до Білорусі. Усіх порушників кордону затримали та повернули до країни відправлення.
У російській Якутії загорівся ліс. У регіоні вже зафіксували 98 природних пожеж. За інформацією проросійських ЗМІ, горить ліс площею 125 тисяч гектарів на території 13 районів. За добу загасили 7 осередків. Зазначається, що з початку пожежонебезпечного сезону зареєстровано вже понад 700 природних пожеж на загальній площі понад 1 мільйон гектарів. На цей момент для гасіння пожеж залучено понад 1300 рятувальників та близько 80 одиниць техніки. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!